І декілька годин тому до Мечникова доставили Юрія Скрипця. На чмет обласної лікарні було поранено на Донбасі. Місяць тому він взяв відпустку і поїхав до зони бойових дій у якості госпітальєра. За цей час встиг зберегти десятки життів. Сьогодні на передовій рятуючи бійця отримав поранення сам. Під час мінометного обстрілу осколок потрапив у шию лікаря. Його вже прооперували у Мечникова. Життєрадісний Юрій Юрійович залишався вірним сам собі. І навіть на операційному столі жартома коментував дії колег. Не надо сидіровать, просто місце. Хотіте місце без Только сам потом. Нікого себе зберігати. Можна помовчати. Він держиться мужественно, шутить. Я думаю, що сьогодні ми зробимо все можливе, щоб извлечь осколок, санірувати рану. Він поки буде знаходитися в відділенні реанімації.